Вітаю, друзі! Я продовжую розповідати про проросійські партії та кандидатів. І що цікаво, звертаю увагу, що зазвичай ці кандидати є корупціонерами, рішалами та звичайними бандюками. Тобто ми маємо вату та злочинців в одному флаконі. В попередньому матеріалі я розповідав про шостинського князька Володимира Пилипейка, що балотується в Сумську облраду від партії ОПЗЖ. Зараз розповім про мій майже рідний Конотоп. Як ми бачимо, проросійська партія кума Путіна ОПЗЖ при підтримці діючої зеленої влади намагається взяти реванш та ввести Україну в обійми країни-агресора – Росії. Грошей на це в них багато, медійних ресурсів, як ми знаємо, також. Як ОПЗЖшник Вовочка Пилипейко рулить в шостці, так само у Конотопі рулить також ОПЗЖшник, кримінальник, колишній регіонал Олександр Кірій. Отже, почнемо з витоків. Ще в далекому 2010 році на сайті «Україна кримінальна» було оприлюднення звернення мешканців міста Конотоп, які намагались звернути увагу громадськості до злочинної діяльності Олександра Кирія та його ОПГ у Конотопі. В зверненні йшлося, як регіонал Кирій під час виборів 2008-2009 року чинив фізичну розправу над своїми опонентами з партії «Наша Україна». При цьому його ОПГ під назвою «Вокзальське» повністю контролювало всі органи влади та правоохоронців. Спостерігачі на виборах розповідали, як банда Кирія спалювала бюлетені, смажила на них шашлики, а тих активістів, які викривали бандитів, вивозили в ліс, били та змушували копати собі могилу. Як, наприклад, одного з активістів нашої України Сергія Кухтика. Сам Кирій неодноразово був засуджений за здирництво, крадіжки з квартир та будинків. Кирій звинувачується в умисному вбивстві, але зрозуміло, що місцеві правоохоронні органи не квапляться приймати рішення. Депутат Конотопської міськради Олександр Кирій майже півроку знаходиться під слідством. Одразу за чотирма статтями. Одна з них – умисне вбивство. Чому під стіни суду прийшли більше сотні людей? Дивіться в нашому репортажі. Під Путильським районним судом людно, як ніколи. Тут розглядають справу депутата Конотопської міськради Олександра Кирія. Натовп розділився на два табори. Тих, хто вважає підсудного винним. Я не хочу це підіймати з свого серця знову. Мені це боляче. Понімаєте? Але він в нашу сім'ю дуже багато боляче. І зараз я боюся за життя своїх дітей. Ну не він лично, а його банда стріляла в моєго сина. І у нас почали судові справи. Це вже пройшло 6 років. 6 років він не дає нам життя. Це преступник. Він бандит. Він убійця. Також він тероризує та калічить конотопців. Наприклад, як конотопського підприємства Віктора Ткача. Ту ніч дворічної давнини конотопський підприємець Віктор Ткач згадує і сьогодні. Побили мене просто возле моєго кафе. Я ночі приїхав взяти покушати, їхати на рибалку. Просто Кирей зі своїми друзями збили мене. Він мене несколько раз звав, я не клікнувся на это, но это его, наверное, оскорбило, вот, потому что я подошел только уже, когда в машину все положил, и после третьего-четвертого оклика, ну, тогда они меня просто избили вдвоем, когда я уже не мог стоять на ногах, они меня посадили на стул, держали, один держал сзади руки, чтобы я не уворачивался, а второй ногой бил. На этом стуле меня на сидящего. Говорить, життя до і після інциденту було нестерпним. Погрози, заборони займатися бізнесом. Навіть після написання заяви до міліції довелося піти на поступки. І в присутності його адвоката і його пару свідків, я з ним написав на мирову. Він сказав, що ніяких проблем у мене вже з бізнесом не буде, якщо я не буду возбуждати уголовне діло. Ну, як тільки я це написав, за наступного дня у мене почалося все по новій. Да. Конотопчани зізнаються, Віктор – не єдиний, хто відчув тиск депутата міської ради Олександра Кирія. Додають, під його головуванням організована злочинна група у страху тримала все місто. Під удар потрапляли в першу чергу бізнесмени. Абсолютно все повністю ігнорується, повністю всі підприємства, повністю контролюються. Любую отрасль, яку ми не беремо, освіту,
обеспечение города, спорт, освіта, любые тендера, там фамилия Кирей, либо же его подставные люди. Земля Кирей, медицина Кирей, все тендера полностью под ним. Перевозчики его, все полностью его. Криминал и только криминал. Его за его дела люди на протяжении 20 лет борются. Правди, говорить представник Народної ради Конотопа, не могли знайти ніде. Двері, в які стукалися за справедливістю, були зачинені. Я з 2006 року по 2008 рік працював з співробітником УБОПа в місті Конотопі і неодноразово привлекав Кирея Олександра Вікторовича к уголовній відповідальності. Ну, учитывая то, что это была правлящая партия регионов, то есть ему все сходило с рук. Всех членов его организованной преступной группы, которые сходили там в состав 6 человек, они были арестованы, были решения суда. Но, к сожалению, его первый раз привлечь к уголовной ответственности не удалось, учитывая его связи в городе Киеве. Это народный депутат от партии регионов Эльбрус Тадеев. Втім, цього року втекти від відповідальності чоловік не зміг. Прокурором Сумської області 21 червня поточного року пред'явлено підозру жителю міста Конотоп у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, а також частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме злісне хуліганство, вчинене групою осіб, а також незаконне поводження з вогнепальною зброєю та бойовими припасами. Слідчими міліції його було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Кирій має дуже тісні зв'язки з російським криміналітетом. Під час Революції Гідності він організовував доставку тітушок на антимайдан. А в 2014 році в рамках кримінального провадження в Кирія було вилучено паспорт громадянина Ерефії. Також відомо, що Кирій підтримує тісні дружні стосунки з Михайлом Маміашвілі, вихідцем із Конотопа, який є доволі впливовою і відомою людиною в кримінальних колах Москви. Навіть комунальне підприємство «Дитячо-юнацька спортивна школа» названа іменем Маміашвілі. Показово, що Кирій намагався завадити блокаді торгівлі з Росією та був ініціатором відкриття кримінальної справи проти тих, хто блокував транспортне сполучення з країною-агресором. Отже, ми бачимо, що персонаж відверто працює проти України та відстоює інтереси країни-агресора. А тепер розкажу безпосередньо про афери та махінації російського резидента та адепта партії «Руського міра» ОПЗЖ Олександра Кирія. Саме цікаве, що показний патріот Артем Семенихін, який пару років після свого обрання мером мочив Кирія та викривав його злочинну діяльність, вже два роки як гівна в рот набрав. Про Кирія від популярного відеоблогера та правдоруба ноль інформації. А пояснюється це дуже просто. Семенихін з Кирієм домовились, утворивши злочинне угруповання, яке пилить міський бюджет. Тільки за останній час міська влада на чолі з псевдопатріотом Семенихіним віддала компанії Кирія ПП «Будстіль ЛТД» 11 держзамовлень тільки по замовленням ремонтів від відділу освіти Конотопської міської ради. Це зачитаю. Капітальний ремонт покрівлі дитячої школи мистецтва по вулиці Лісового 10 в місті Конотоп. Вартість 255 тисяч 342 гривні. Переможець ПП «Будстиль ЛТД». Будівельні роботи, надання послуг з поточного ремонту паркану стадіону «Локомотив» по вулиці Успенсько-Троїцька, 61 в місті Конотоп. Вартість 79 тисяч 441 гривня з копійками з НДС. Переможець ПП «Будстиль ЛТД». Поточний ремонт приміщення ДНЗ номер 5 «Сніжок» за адресою Сумська область, місто Конотоп, вулиця Скоропадського, 61. Вартість 45 тисяч 494 гривні з копійками. Переможець ПП «Будстиль ЛТД». Поточний ремонт покрівлі дитячого навчального закладу «Ясла-садок номер 12», райдужний за адресою Сумська область, місто Конотоп, вулиця Богдана Хмельницького, 53. Переможець ПП «Будстиль», вартість 159 тисяч 999 з копійками гривень.
І це все в той час, друзі, коли компанія Кирія Будстиль ЛТД знаходиться під кримінальною справою про привласнення коштів з держбюджету. Згідно із даними ухвали Конотопського міськрайонного суду від 19 лютого 2019 року, що у грудні 2017 року голова Бочечківської сільської ради уклав договір з ПП «Будстиль ЛТД» про виконання робіт по будівництву міні-футбольного поля штучним покриттям в селі Козацьке по вулиці 40 років Перемоги на загальну суму 1 мільйон 406 тисяч гривень. За даними слідчого, вартість одного квадратного метру цього футбольного поля обійшлася бюджету у більше ніж 1400 гривень. У той же час, за даними ухвали суду про обшук, слідством встановлено, що ціна робіт значно завищена. У тому числі встановлені такі цінові показники, як 900 гривень, 600 гривень, 300 гривень за один квадратний метр по виконанню аналогічних робіт. Йдеться в ухвалі суду. У зв'язку з цим ще 26 січня 2018 року було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 364 Кримінального кодексу України за фактом зловживання владою або службовим становищем. Наразі вже йдеться про привласнення коштів шляхом зловживання. Що цікаво, син депутата Кирія Олександр наразі обіймає посаду заступника сільського голови Бочечківської сільської ради. І ще цікавий момент. Коли Семенихін відновлювався на посаді мера через суд після того, як депутати міськради виказали йому недовіру, він звільнив всіх працівників міськради, а залишив тільки таку собі дубовик Любов Івановну, депутатку Конотопської міськради від партії регіонів 2010 року. Це партія Кирія. Депутатки Конотопської міськради від партії Воля народу 2015 року. Це також партія Кирія. З вересня 2018-го ця особа, керуюча справами виконавчого комітету Конотопської міськради, до цього багато років юрист Олександра Кирія та його довірена особа. Ось така, друзі, ОПГ з екс-регіонала, бандита та адепта Рубського мира Кирія та псевдопатріота свободівця Семенихіна утворилася в Конотопі. Впевнений, що вже не варто пояснювати, чому не можна голосувати за цих персонажів. Друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал та поширюйте матеріали. Країна повинна знати своїх ворогів та антигероїв. Далі буде. Всім пока!